приміщенні франківської адміністрації після нічної перерви члени 117-ї ОВК знову збираються на засідання. Вони виспались і готові працювати. Голова окружкому Ярослав Бурило просить не шукати підвохів через паузу в роботі. Лише втома. Люди не спали по дві доби. Ну, просто фізично вже там працювати було важко, коли в нас почали прийняти протоколи близько 12-ї години, і станом на 12 тут вже було до 500 чоловік. На вечір понеділка вони опрацювали понад 80% протоколів і передали електронні результати на Київ. До кінця вівторка ж сподіваються закрити питання по всіх 100%. Близько 12 дільниць досі гальмують процес. Ну, з деякими дільницями склалася така ситуація, що вони, наприклад, вписали цифри, а не вписали пропису. Десь хтось один не підписався, вже воно заверталося. А таких якби проблем... На свіжу голову правки у протоколи вносять і члени 50-ї дільничної комісії району. Сподіваються, вже остаточні. Один протокол добре написали, в другому не прописали прописом. Відповідно, нам завернули. І відповідно, це приходилося вже доробляти все от сьогодні. Бо вчора вже люди теж були виснажені. Багато членів дільничних комісій цього року вперше брали участь у виборчому процесі. Не мали досвіду роботи з документами, через що і плутанина. Один із них – Максим. Він був секретарем. Вчився, каже, на ходу. Вирішив побачити, як це робиться. Цікаво було. Попри це, чекати інтриги на 117-му окрузі вже не варто. Оксана Юринець тут випереджає Романа Бризицького на понад 20%. А у партійних перегонах лідери також уже вималювались. Віталій Кубліков, Олексій Шулковий. Головні новини Львова.